Отже, зараз він може привітатися правою ручкою, так, лівою ножкою, так. А за зараз невеличка розповідь про його дитинство. Звичайно ж, Василькович маленький, чарний хлопчик і дуже любив спати. Закрий очі, я. І він почав дергати ножками. А потім щось на сні він почав плакати. Коли йому дали іграшку ручки, він заспокоївся. Але коли йому дали дурачок, коли дали дурачок, він заспокоївся. Дурачок, дурачок хайло. Дурачок дали. Дурачок дали, коли дурачок, але заспокоївся. І заснув. А потім зійшов сонечко. А Зайко проснувся, підняв голівку до дверей. Посміхнувся сонечко. Дурачок хайло. Посміхнувся. Зайшов у умивальник, у долоньки набрав водички, так, і почав умиватися. І умивається, умиває. Де є очка, очка, носик миє, рога миває, вушка миє, підбашка миє, підножка миє. А потім побіг на кухню, побіг на кухню, побіг, чекайте на кухню. Покараватик, сів за столик і почав гамати. І почав гамкати, почав гамкати, ложеш у тебе і наївся, пішов гуляти на вулицю. І під цю музику він проходжиться по Вольвочинській вулиці. Але тут його перестріли якісь чужі хлопці. Почали до нього приставати, він почав показувати йому прийомне карате ногами, руками. Хлопці перелякалися і знову пішли.
на них навіть не дивишся, а круто йде по дорозі. Сьогодні ми тут зібралися, тому що вони зійшлися. Вони зійшлися і вже можуть навіть існувати як один неподільний організм. Так були руками була його кохана Оксана. А нормально, звичайно, Василько. Комплески ще раз до нашої такої чудової пари. Що так ти? Що задовольно? Отже, сценка закінчилася, будете ще плескати, дякувати на